Хочу надати слово представнику Української міжцерковної ради, також старшому єпископу об'єднання церков Українська місіонерська церква, пастор церкви Християнська Надія Валерій Решетинський. Прошу, Валерій Миколайович. Всіх вітаю. Ми вже почули юридичну, таку адміністративну оцінку цих подій. Я декілька хвилин хотів би, щоб ми звернули увагу на духовну складову. Здається, враження таке, що парламент тут ні при чому, президент тут ні при чому, якісь інопланетяни прийшли і зробили нам такий прайд і так далі. Насправді духовна складова полягає в тому, що 17 червня в Україну присутності поліції, присутності деяких політичних сил, зарубіжних гостей, на очах киян, молоді України просто зґвалтували. І дуже добре, що були деякі люди доброї волі і християни, які просто кричали. Я думаю, що пролита свіжа нова кров. Ось сидить герой Майдану з Небесної Сотні, який був прострелений. Всі фотографії. Він доручив, йому нагородив орденом президент України. Він був там. Він тікав від сьогоднішнього Беркута за те, що він прийшов і сказав правду за сім'ю. Він нічого не робив, він нікого не бив. Він сьогодні зняв інтерв'ю на тому місці, де пролилась його кров. І сьогодні в нього запитання до мене, як до пастиря. Сьогодні запитання чітке. За що ми проливали кров? Я хочу сказати правду. По цій крові, сьогодні цей прайд був на крові, по крові патріотів, людей, пройшли оці півні. Звідки вони взялися? Де вони? Чому багатотисячна натовп поліції їх охороняв? Вони щось особливо зробили для України, щось заслужили особливо і так далі. Коли думаю про цих людей, мені їх жаль, коли вони, можливо, на самоті, цих сексуальних збочень, цієї духовної хвороби, десь там мучаться, міняють партнерів, гниють від інфікованих хвороб і так далі. А коли ти, півень, йдеш по крові серед цих людей, подивися в очі своїй мами, і ти, як герой, посміхаєшся, тому що тебе охороняє тисячі поліцейських, поїдь з нами на фронт, на передову. Одну ніч в окопах під обстрілом, і в тебе все нормально, всі мозги стануть на своє місце. Мені дуже дивно, що декілька неділь назад тут в Українському домі зібрався політиком український, священнослужителю, молитовний сніданок. Всі набожні склали руки. А тепер я навіть не розумію, а хто ж це, оце, що за інопланетяни це зробили, що пролися знову юнацька чиста кров України, які прийшли із співом, доки це буде продовжуватись. Сьогодні виступив заяву міністр, виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я. В дуже поширених роздумах вона роздумує і каже, що, ви бачите, раніше такий період мракобійця, ЛГТБ вважали, що це хвороба. Сьогодні це абсолютно природне явище. Це міністр охорони здоров'я, яка повинна знати, що середня тривалість життя цих людей 40-45 років. Це розсадник інфекцій. Це люди справді хворі. Якщо вони тільки знали, ці бідні люди, яких як біомасу використовують деякі ділки для своїх якихось політичних цілей, а не нащо Україну задом пхати в Європу. Ми можемо піти в Європу з нашими піснями, які співає от пані Оксана, красивими солов'їними піснями, з нашою мовою. Нащо пхати задом Україну туди, щоб ці півні знущалися над нашим народом? Я думаю, що достатньо. Я також представляю тут науково-дослідний інститут генези життя і Всесвіту.
Рік назад ми зробили розширену прес-конференцію на Уніані, зробили наукові доповіді. Були філософи, юристи, психологи, були педагоги, біологи, медики. І всі однозначно сказали, немає голубих генів. Послухайте, міністр охорони здоров'я порівнює, каже, а от у обіз'ян такі явища є, а у собак такі явища є. Послухайте, це міністр охорони здоров'я? Та куди ми докотилися взагалі? Я думаю, що це ганьба. Ці явища, шановні, це принципи, це процеси сугестії імпрітіна. Це суто психологічні прояви і захворювання. І дуже соціально небезпечні. Я думаю, що треба нашому суспільству піднятися і захиститись, захистити наш народ, наших дітей, майбутнє. Не треба. Якщо наші політики перепутали демократію з демонократією, то це їхня проблема. Це не демократія. Це ідеологічний мейнстрім гомодиктатури, яка рветься в школи, дитячі садочки, руйнує поняття мати, батьків. Давайте повикидаємо всі пам'ятники, всі пісні про маму. Зраджена День батька, зраджена мати, поняття, культура. Це також виклик до національної безпеки України. Це культура смерті. Хіба не можемо це ми зупинити? Та в кінці кінців. Я дякую за увагу.